Так заведено. Ми передаємо свою справу від батька до сина. Батько, син, онук. Молодець! Повертай! Мене жодного разу не затримували. Ой, Че, досить заливати. Ну гаразд, не судили. Давай десятку. А уроки ви не задавали? Тобі ніколи не задавали. Я в школу не ходив. І нічого, виріжи. Твій батько легенда, Тайсон. Ти обіцяв колись їхати від батька, Чед. Потенціал є. Послухай, Чед, твого батька з його дружками ми не пустимо. Ми живемо тихо і спокійно, і дуже хочеться, щоб так все й було. Я хочу того ж. Є одна справа на сьогодні. Я більше не можу так жити, досить, набридло! Не переживай, Кел, скоро виберемося. Нам усім світять серйозні напряги. Ламатимуть вас і ваших близьких. Ми маємо триматися разом. Діти, слухайтеся їх! Це ти у всьому винен! Я так тебе люблю. Я йду від тебе, Кол. Забув, хто ти, малий? Я намагаюся захистити сім'ю. Я твоя сім'я. Провини наші.